Символічно, що у свято студентства в Бердичівському коледжі промисловості, економіки і права – день відкритих дверей. Майбутніх студентів радо зустрічають у закладі, аби познайомити із умовами вступу, особливостями навчання на спеціальностях та розповісти, по якій освітній траєкторії можуть іти випускники 9-х і 11-х класів по завершенню навчання у школі. Ми сьогодні якраз запросили тих, кого це цікавить. А можливо, хтось і пізніше може подивитися, це не обов'язково в цей день, в день відкритих дверей. Ми хочемо познайомити, за якими технологіями ми сьогодні навчаємо, в яких лабораторіях ми сьогодні працюємо, в чому якраз сучасний підхід до підготовки фахівця, який міг би себе реалізувати за сучасних умов. Історію коледжу із більш як столітнім досвідом продовжують викладачі та студенти. Вони пишаються тим, що викладають і навчаються в одному із найкращих освітніх закладів міста. Я навчаюсь на спеціальності облік і оподаткування. За своє навчання тут, за 3 роки, оскільки я вже випускниця, я можу сказати, що для мене це став найкращий коледж. В ньому я здобула дуже багато знань, і тут я розповідаю про викладачів, які в мене дуже прихильність до них, тому що в нас викладачі не тільки ті, які вивчились на цю спеціальність і преподають у нас. У нас також є викладачі, які працюють за тими спеціальностями, і вони працюють у нас за сумісництвом. І розказують досить цікаві випадки своєї роботи, і нам це досить цікаво. Зараз, коли я тут навчаюся, я розумію, що програміст – це просто як моє покликання. Ну, може, суперрозробником я не буду, але от саме веб-розробка мене цікавить найбільше, і я розумію просто, що це те, чим би я хотіла займатися все своє життя. Я студент 4-го курсу спеціальності технологія обробки металів на верстатах та автоматичних лініях. Дане навчання в коледжі мені принесло багато теоретичного досвіду і знань, яке допомогло мені реалізувати себе уже на технологічній базі практики в Житомирі, яку я проходив на Житомирському картонному комбінаті. Там я працював на верстатах токарної групи. А навчальна практика у коледжі допомогла Андрію, наприклад, освоїти професію фрезерувальника. Працював на фрезерних верстатах. Ну, можу сказати, що навчання в коледжі мені дійсно допомогло працювати на таких серйозних апаратах. Далі Андрій, як і багато його ровесників, планує продовжити навчання в університеті. Вищу освіту можливо здобути й у рідному коледжі, так як БКПЕП співпрацює із багатьма вишами України. А ми можемо дійсно сказати те, що в нас достатня база для підготовки фахівця і для продовження навчання, і для роботи. Традиційно ми ж працюємо тим же Одеським національним політехнічним університетом, з Київським національним університетом будівництва і архітектури, із Вінницьким торговельно-економічним інститутом Київського торговельно-економічного університету. Ну а з цього року ми ще за спеціальністю право розпочали роботу за такою ж моделлю із Київським міжнародним університетом. Серед присутніх у залі чимало учнів 9 класу. Іван теж хоче більше дізнатись про обрану спеціальність. Я з 12 школи, з 9 класу. Мене інтересує правознавство юридичне. Директор закладу разом зі своїми колегами та студентами демонструють присутнім сузір'я професії, розповідають про умови вступу, особливості навчання, проходження практики, проживання у гуртожитках, заняття у гуртках, секціях, навчальних курсах тощо. Також тут в коледжі можна себе проявити. Ти тут можеш ходити на різні гуртки, ти тут і можеш співати, танцювати, і тебе за це будуть хвалити, тобі радять все це робити. Приходять абітурієнти і цікавляться цим всім, їм також буде цікаво в нас навчатися. І я дуже раджу поступати в цей коледж, тому що тут нам розповідають про все і дають потрібні знання. В коледжі ми отримуємо базу, з якою надалі ми будемо йти по життю, і просто далі ми будемо її вдосконалювати. Дійсно, повну інформацію про навчальний заклад можна дізнатись, лише відвідавши його, поспілкувавшись зі студентами і викладачами. А обирати чи ні – то вже справа кожного, каже керівник закладу. Учень сам має свідомо обрати свою таку освітню траєкторію. Бажано, щоб, а свідомо може бути тоді, коли в нього буде інформація.
Тому, безумовно, я думаю, що це нормально було б, якби відвідали наш заклад, можливо, інший заклад. В школі вони навчаються, а тоді вже вибрали відповідно свій шлях отримання освіти.